собрала чемодан, положила в него дом. Я считаю, что здесь ей, в принципе, русский язык, даже украинский, он ей не нужен. Я хочу, чтобы он был, кем он хочет стать. І тоді ми вирішили змінити свою ментальність. Я прокидаюся зранку. Я вже навіть забуваю, що я в Канаді. Не вдома. Я не хочу просто померти там, на півшляху. Для наших дітей ми станемо історією, яку вони оповідатимуть своїм дітям вже іншою мовою.